Мистецтво на уламках війни. Дніпровські художниці та їхні учні перетворюють залишки від зброї на арт-об'єкти. Відтак, незграбні конструкції стають ще одним витонченим елементом культурного спротиву. Як те, що ладне нести смерть, вкривається рясними квітами. Далі в сюжеті. Акуратні мазки, тоненькі лінії та яскраві насичені фарби. У Дніпрі вихованці і майстрині Палацу творчості дітей та юнацтва перетворюють тубуси від мін на витвори мистецтва. Підходить консистенція. Значить, починай з того боку, з якого тобі зручніше. Можеш повернути потім. Ну, почали. Першу подивилася, не поспішай. Добре, це правильно. Молодчинка. Раніше тут зберігались міни 60-го та 82-го калібру. Їх використовують для ураження та знищення живої сили противника. Зараз для тубуса знайшли нове призначення – розмальовують стародавнім петриківським розписом. Розписувати почали і уламки ракет, і саме уламки тих безпілотників, які Росія запускала по Дніпропетровщині, які збивали сили наших ППО. Окрім того, на Донецькому напрямку, де працює Дніпровський батальйон, побачили ці тубуси і зрозуміли, що це буде гарний витвір мистецтва. І все це для того, аби показати, що хай там що, а наша нація буде рясно квітнути попри всі негаразди, говорить молода художниця Поліна. Щоб ми пам'ятали, що це війна, що ми боремося за свою свободу, за своє майбутнє. Ці квіти, вони для мене якби символізують наш розквіт майбутньому, наше життя. Таке ж квітуче, не дивлячись ні на що. Ми повинні жити далі. Створювати картини на уламках війни вчить пані Галина. Для неї це такий варіант культурного спротиву. Спроба вдихнути красу у щось зовсім неестетичне та страшне. На зло війні, на зло всьому тому, що відбувається зараз, на зло цьому несправедливому, неправильному цьому всьому. У нас на наших поверхнях, на цих ось поверхнях, які несуть жах, несуть смерть і руйнування, ми малюємо квіти. Все одно все це закінчиться, буде перемога, будуть квіти і буде мир і щастя. Залишки від зброї, що почали квітнути, можна придбати за донат, звернувшись до Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання у соцмережах. Усі зібрані кошти підуть на допомогу 232-му батальйону Дніпра. Катерина Аникієнко, Open News, телеканал «Відкритий».